Леонід Данільчик. Релігіомос. Атеїзм та гомофобія. Затишне кафе причаїлось у кутку між двома старими, проте доглянутими будинками австрійської епохи. Кав'ярня манила приязню крізь жовтуваті шибки вікон. Ілля сповільнив ходу. Мерзлякувата погода, хоч і творила своєю мжичкою дотепні візерунки на слизькій бруківці, але до тривалих прогулянок не спонукала. Чоловік пірнув у задекоровані під старовину двері та опинився у маленькому охайному приміщенні із густо наставленими столиками та стільцями різного гатунку. Поклав рукавички на єдиний вільний столик та підступив до скупої стійки. Повагався над широким асортиментом кави і замовив навмання. Вирішив дочекатись замовлення, не відходячи від прилавку. Надто магічними виглядали рухи баристи при начакловуванні ароматів у мініатюрну філіжанку. Нарешті замовлення опинилося в руках Іллі, і він обережно рушив до свого місця, але за столиком уже жваво гомоніли дві дівчини. Відчувши чужий погляд, юначки обірвали бесіду та підняли хмільні очі на спантеличеного чоловіка. Трійця ніяково заусміхалась. Богданка розгублено роззирнулась, помітила пару рукавичок та збагнула, у чим річ. Зазвучали взаємні вибачення, і дівчата незграбно підвелись. Відсутність вільних місць у кафе змусила їх забаритись. Ілля ладен був поступитись столиком, але філіжанка на блюдці задріботіла та нагадала за себе. Чоловік ввічливо запропонував компроміс. «Я займу лише краєчок столу, буквально на 2 ковтки кави». Адріана різкувато заперечно махнула рукою та спробувала вибратись у тісний прохід. Недолуга вовтузня у маленькому кафе спричинила мовчазне обурення решти відвідувачів, і трійця все ж всілась, надалі ніяково усміхаючись навзаєм. «Сподіваюсь, я вам не заважатиму», – вкотре перепросив Ілля. «Нам важко завадити», – з несподіваним викликом видала Богдана, чим викликала у співрозмовника здивований погляд. Чоловік пильно оглянув дівчат. Зустрів затуманені, зате впевнені та навіть дещо зверхні погляди. М'яко усміхнувся на ці войовничі пози. Розпалені спиртним та своєю дискусією, приятельки чомусь загострили увагу на випадковому незнайомцю. Ілля із притаманною йому вічливістю вирішив не опиратись бесіді. Назвався. «Ілля!» «Богдана, а це Адріана!» відповіла вогненно руда дівчина та відрекомендувала коротко стрижену під рекрута подругу. Повисла павза, під час котрої Ілля не припиняв вивчати юначок. Зовні приятельки разюче відрізнялись одна від одної, проте було очевидно, що захоплені вони якоюсь спільною гарячою ідеєю. Вигляд кожної ніс у собі виклик. В яскравому волосі Богдани плутались зелені пасма. З-під легкої, не по сезону курточки виглядали майже неприкриті відвертою блузою перси. На противагу їй Адріана не виглядала жіночно. З її надиво широких плечей недбало звисала чоловіча сорочка із закоченими по лікті рукавами. Свій шкіряний жакет вона скинула та поклала на коліна. Не розуміючи поведінки дівчат, Ілля промовив. «Я обірвав вашу розмову. Ви за щось гаряче дискутували». Адріана гмикнула та зирнула на запальну приятельку. Відповіла. «Так, маємо певні розбіжності у поглядах щодо напрямку нашого руху», поманила владним жестом недоречного у цій тисняві офіціанта та замовила 2 келихи світлого пива. «Ви активістки?» – уточнив Ілля. «Феміністки!» – знову чомусь з викликом кинула Богдана. Ілля не стримав широку усмішку. Стало очевидним, що гарячність розворушених суперечкою дівчат спровокована алкоголем.
Юнацький максималізм подруг вимагав висловити комусь свої переконання, показати свою непорушну позицію, і Ілля чудово підходив на роль опонента, зважаючи на свою гендерну приналежність. «Це важлива соціальна течія», – погодився чоловік. «Особливо вагому роль вона відіграла в середині минулого століття». Спробував на дотик філіжанку і, переконавшись, що кава достатньо охолола, відпив ковток. Продовжив. «Зараз у вас не такий тернистий шлях, як у засновниць фемінізму». «Чому?» – обурилась Богдана. Адріана провела пальцями по повіках. Її дратувала награна театральність приятельки, тому вона грубо обірвала ймовірну промову поплічниці. «Шлях, може, й не тернистий, але дискримінація повсюдна». «Не можу з вами погодитись», – заперечив Ілля. «Так, звісно, є певні аспекти, але загалом…» Офіціант приніс замовлення, і це перервало обережну відповідь Іллі. Богданка подалась вперед з наміром видати тираду, але Адріана знову зупинила її нетерплячим жестом. Залихватсько поглинула майже половину вмісту келиха і вперше гострий погляд в Іллю іронічно спитала. «Що загалом? Загалом є перспектива обрання мами римської чи православного матріарха?» Від такого випаду Іллю заціпило. Він розгублено закліпав і лише за кілька секунд опанував себе. Знову ласкаво усміхнувся. Адріана збагнула, чого так біситься приятелька. Богдану дратувала ця мила усмішка на устах чоловіка. Усмішка всезнаючого проповідника, що наставляє нетямущих овечок. Коротко стрижена юначка пригледілась до співрозмовника і здогадалась, що Ілля – чоловік релігійний. Вирішила пройтись по болючим точкам опонента. Мовила з напускною байдужістю. «Хоча у сьогоденні жінкам не потрібна провідна роль у релігії. Це не має принципового значення. Вірування відживають своє. Лишень недалекі тупуваті люди можуть іще втішатись божественними мітами». Репліка сягнула цілі. Щоки Іллі спалахнули. Пальці задріботіли на вінцях філіжанки. Але це був лише миттєвий ефект, і усмішка Іллі набула ще більшої поблажливості, наче йому доводилось пояснювати дітям очевидні речі. «Навряд чи ваше твердження може бути вірним. Віру не можна порівнювати з легендами чи казками. Видатні науковці були і залишаються глибоко віруючими людьми, зокрема відкривач геліоцентричної системи Галілей». Адріана скептично відмахнулась. «Це не аргумент. Перед Галілеєм стояв простий вибір – або багаття інквізиції, або смиренний вигляд під час літургії». Провокація знову зачепила заживе. Ілля не розумів, чому нахабство незнайомої юначки так обурює його. Щось у ній вабило і водночас відштовхувало. Схожих бесід на тему релігії Ілля провів чимало, і жодна з них не викликала у нього пересердя, лише співчуття та бажання помолитись за блудну душу. Чоловік змінив русло розмови. «Бог – це любов. Не потрібно прискіпуватись до дурниць. Господь дарує нам свою всеосяжну любов. Потрібно лише відкрити своє серце, щоб пустити її туди». «Любов?» – пожвавішала Богдана. «Так», – Ілля поглянув на дівчину. «От у вас яке чудове ім'я – Богом дана». Дівчина поправила пасма та вигнула спину, вочевидь демонструючи свої принади. Ілля байдуже ковзнув очима по звабним формам. Відпрацьований трюк не справив на нього враження. У Богдани не виникло підстав використати традиційний докір – звинуватити співрозмовника у хтивості, і це ще дужче її розгнівало. Адріана покривилась на такі примітивні спроби маніпуляції.
Дивна любов у Бога, вибіркова, випалила рудоволоса. Тобто, не зрозумів Ілля і допив свою каву. Бог любить усіх, але не усім дозволяє любити. Чоловік насупився, шукаючи сенс у почутому, і поглядом попросив роз'яснення у Адріани. Коротко стрижена юначка гмикнула одним кутиком губ та залпом по-офіцерськи допила залишки пива, втерла передпліччям піну з губ і сказала: «Гомосексуалісти! За що Бог їх не любить? Хіба вони не по образу і подобі його створені? Якщо це так, значить Бог, як мінімум, латентний гомосексуаліст». Дівчата лукаво перезирнулись. Ілля проковтнув відверту провокацію і стримано відповів: «Бог любить усі свої створіння. Він не ділить їх на правильних і неправильних. І ваші висловлювання образливі. Не думаю, що це доречно у розмові із малознайомою людиною». В очах Адріани блиснув вогник. Хмільний азарт захопив плин її думок. Ще слово, і вона роздушить цього жалюгідного чоловічка. Повільно промовила: «Геї огидні! Це бридко! Одностатевий секс – це збочення! Якщо твій Бог…» Зумисно перейшла на фамільярність. «Твій Бог любить геїв, значить він мерзенний збочинець!» На цей раз грубість боляче вразила. Ілля зблід. Помисли його сплутались, і усмішка сповзла з обличчя. Він поволі взяв свої рукавички зі столу, роздивився, наче бачив їх уперше, і, не підіймаючи погляду, відповів: «Ви, Богдано, намагаєтесь привернути до себе увагу, провокуєте своїм відвертим вбранням. Робите це лише для того, аби потім мати привід для бурхливого обурення. Вами рухають геть не ідеї фемінізму, а тільки прагнення самоутвердитись». Підняв очі на зверхньо усміхнену Адріану. В погляді чоловіка уже не було пасторської поблажливості. Голос стримано різав злостивістю. «А ви, Адріано, зважаючи на ваш зовнішній вигляд, замашки, награне нахабство, складаєте враження пригніченої людини. Вам ненависні чоловіки, але це не фемінізм, це не боротьба за права жінки, це внутрішній конфлікт, ваш особистий внутрішній конфлікт. Вам огидні чоловіки і водночас ви яра гомофобка? Цікаве поєднання. Можливо, це наслідок придушеного сексуального потягу до жінок?» Адріану перекосило. Ілля підвівся під її лютим поглядом, вічливо кивнув на прощання. Коротко стрижена юначка, тамуючи бажання закричати на усю кав'ярню, прошипіла крізь зуби: «А ти, мабуть, боговір-гомосек?» «Я священник», – поправив її Ілля і вийшов. Душа трансгендера. Кафе зачинилось, і дівчата, похитуючись по вулиці, продовжували гаряче поплюжити недавнього співрозмовника. Адріана поглянула на долоні. Пальці трусились. Відчула, як тремтять губи. Стиснула їх у тонку бліду смужку. Безсила лють вирувала. Богдана, помітивши наближення емоційної бурі, хутко покинула свою подругу і залишила її захлинатись вихорами власного обурення під дрібним дощем темних вулиць. «Латентна лесбійка! Я? Я?» Думки блискавками вдаряли у хмільну голову, і все тіло здригалось, наче від електричного розряду. «Курвий син! Боговір! Нікчема! Гомік! Мерзота!» Швидка хода дещо втамувала запал. Гнівні вали перетворились на люті хвилі і вже не так сильно штормили буйну голову. Дещо вгамувавшись, Адріана роззирнулась. В своєму шаленстві не помітила, як уже давно покинула центр міста та опинилась у ближньому спальному масиві. Глянула на смартфон.
Цифровий годинник не потішив. Міський транспорт уже пішов на спочинок, а кошти на таксі давно розчинились у слабоалкогольних напоях. Адріана вилаялась. Луна відповіла тією ж люб'язністю. Юначка сховалась у прохідний тунель багатоповерхівки і набрала номер Романа. Сонний голос у слухавці не без іронії відповів: «Служба хлопчиків по виклику. Якщо вам більше 18, натисніть 1. Закрий пакет. Ти вдома? О, ти буха і хтива. Похвально. Рома, бля! Труси своїми пружними булками. Я вдома. Сподіваюсь, ти не в хлам». Юначка збила дзвінок і рушила до парубка. «Ну, більш-менш», – констатував Роман, коли мокра, але уже доволі спокійна Адріана означилась в проймі його дверей. Позіхнув і продовжив. «Ти згадуєш про своє ясне сонце лише коли налижишся». «Не кумарь», – відрізала дівчина, роззуваючись, зирнула на парубка та спитала. «Це ти ясне сонце? Йди мий пісюна, я хочу тебе трахнути». «Мій пісюн чистіший за мої руки». Роман пішов на кухню заварювати чай. За дверей пролунав його голос. «Маю для тебе прикол. Ти якраз в стані для експериментів». Адріана скинула мокрий одяг і гола вляглась на ліжко. В спину вперся якийсь предмет. Вона видобула його з-під простирадла. Оглянула на витягнуту руку. Фалоімітатор видався їй не надто точною копією біологічних оригіналів. «Підготувався збочинець», – подумала і голосно зауважила. «Ти мене недооцінюєш. Хоча приємно, що розумієш власну недосконалість і турбуєшся про мій добробут». «Не кричи на всю хату», – відгукнувся парубок. «Ніч!» Ранок зустрів пару новою хвилею бажання. Похмільний організм Адріани вважав, що його вчора отруїли і прагнув максимально швидко розмножитись. Вмовляти Романа не доводилось. Його організм був принципово переконаний у тому, що сіяти своє сім'я потрібно при першій нагоді у будь-який доступний ґрунт. Розкладний диван із скрипом витримував буйні ігрища, і в процесі чергового змагання Роман опинився у непритаманній йому позиції. Адріана опустила пальці у банку із маскою та рясно змастила партнеру анус. – збентежився Роман. Медом пахне!» – зауважила юначка, дивуючись, що не помітила цього уночі, і встромила фалоімітатор парубку в задній прохід. Іграшці не вдалося провести несподівану дефлорацію. Романа викинуло на бильце. Він злостиво штовхнув Адріану п'ятою в стегно, і пара повалилась по різні боки дивану. «Ти що, збісилась, довбанута?» Але його обурення втонуло в реготі партнерки. Вона підняла руку і потанцювала штучним фалосом, наче то був іграшковий зайчик, котрий звертається до Романа. «А що сталося, пупсику? Сонце моє ясне. Мене вчили ділитись подарунками. Крім того, я ж обіцяла тебе трахнути». «Ділись ним зі своїми феміністками. Моя дупа – це недоторкана печера фекальних скарбів. Вона працює виключно на видачу, а не на прийом». Адріана підвелась на ліктях. За бильця стирчала голова Романа. Усміхнулась йому. «Чого ти там ховаєшся, сцикло? Взагалі-то мій мізинчик знає пароль від твоєї скарбниці». «Мізинчику можна. Це маленька допоміжна чарівна паличка». Роман вибрався із сховку. Під хитрим поглядом Адріани завбачливо натягнув труси і, театрально не повертаючись до неї задом, просунувся на кухню. Гукнув звідтам. «Тобі би яку-небудь бабу знайти. Ти ж реально домінуюча лесбійка. Просто ще не розчехлилась». Кров вдарила юначці в голову.
Дівчина пружиною вскочила на ноги, влетіла в кухню і, закусивши нижню губу, мовчки заходились гамселити Романа гумовим прутнем. Від несподіванки парубок забився в кут між холодильником та стіною. Коли жертва уже втратила будь-яку здатність до опору, серед свисту зброї, хльостких ляпасів та зойкання почулись викарбовані люттю слова Адріани. «Я не лесбійка! Я нормальна! Я адекватна! Це ти, баба, тьолка, шмонька, прошмандовка! А я мужик! Я мужик!» Роман оговтався. Видерв агресорки епічне знаряддя екзекуції, схопив за зап'ястя та силою всадив на табурет. Навіть зараз з його уст не сходила іронічна посмішка. «Схаменись, придурошна! Та мужик ти, мужик! Я ж і кажу!» Далі не міг продовжити. Ледь стриманий регіт виривався гучним кряканням з його грудей. Маска ненависті зійшла з обличчя Адріани. Опанувала гнів, вивільнила свої руки і пройшла у ванну. Забризкане зубною пастою дзеркало відобразило пласкі груди з маленькими сосочками, широкі плечі та вузькі стегна, наче у плавчині. Масивна щелепа не прикрашала ніжністю обличчя, що складалось із не надто м'яких рис. В проймі дверей означився Роман. Адріана повернула до нього голову і промовила: «Може, я і мужик без яєць? Зате ти лярва з яйцями!» На що Роман лише смикнув плечима. Його полігамна натура сприйняла зауваження швидше за комплімент, ніж за образу. Адріана втопила обличчя в долонях. Лежати на ідіотській кушетці, як у стереотипних фільмах, їй зовсім не хотілось. Тому вона сиділа на краєчку, вперше лікті в коліна. Спитала: «Доктор, я божевільна? Це можна якось виправити? Медикаментозно? Якісь уколи? Терапія?» Психіатр проігнорував вкотре повторені запитання і відкрив було рот, щоб перевести розмову в конструктивне русло, але юначка знову забурмотіла: «Я намагалась трахнути свого хлопця. Розумієте? Трахнути!» Покривилась, згадуючи реакцію Романа. «Хлопця! Прутним! Силіконовим!» Лікар несподівано та недоречно спитав: «Ви депілюєте вуса і груди?» Спину Адріани витягнуло в струну. Губи стиснулись в бліду смужку, але під твердим проникливим поглядом доктора дівчина обм'якла і скулилась. Обличчя знову лягло на долоні. Відповіла: «З 14 років депілюю!» Помовчала і додала: «З 14 мене криє. Я не знаю, що відбувається. Це якась суцільна боротьба, безперервний процес. Я не знаю, чого я хочу. Тобто знаю, але це якийсь абсурд, лихоманка, нонсенс». Ця сповідь лунала уже не вперше і не лише у кабінеті психіатра. У ванні під холодним струменем води, в ліжку у заплакану подушку, в п'яному чаді поряд вкотре побитого Романа. «Мене ваблять жінки. Я хочу чоловіка, але це просто якась ахінея. Я хочу його так, як він мене. Я прагну проникнути в нього, злягати його, трахнути, виграти». Адріана скинула обличчя до стелі. Руки безвольно впали обабіч колін. «Я божевільна, я...» Гучно видихнула. «Я втомилась, я злюсь, я ненавиджу усіх довкола, особливо тих, кого хочу, кого прагну. Мене переповнює лють, я не можу вдовольнити свою потребу, хтивість, бажання, так, як я цього хочу, так, як я мушу, але не...» Опустила пустий погляд на доктора. «Я просто не маю чим її вдовольнити. Далі так не може тривати. Я сама не впораюсь, мені потрібна допомога, я не знаю яка». «Нічого надзвичайного з вами не відбувається», –
заспокоїв лікар. Ви не божевільна, а цілком нормальна. Звісно, не існує певної норми, еталонної людини, але розмова наразі не про це. Доктор зробив паузу і поглянув на пацієнтку, перевіряючи, чи в стані вона сприймати інформацію. Продовжив. Ваш нестабільний емоційний стан, скоріш за все, спровокований суттєвими гормональними порушеннями. Адріана перепитала. Гормони? І все? Психіатр легенько осміхнувся одним кутиком губ, наче дивуючись наївному запитанню. І все. В його охайних пальцях опинилась акуратна візитівка кольору слонової кістки. Юначка машинально взяла її і прочитала назву клініки. Підняла питальний погляд. Доктор пояснив. Здайте аналізи. У клініці висококваліфікований персонал і найновіша лабораторія. Зирнув на настінний годинник з натяком, що оплачений час вичерпався, але продовжив. Рекомендую звернутись саме до цього професора. Я добре знайомий з його працями і знаю особисто. Адріана ще раз перечитала ім'я та прізвище, витиснене чорно-синіми літерами на прямокутному клаптику цупкого паперу. Лікар підвівся та прийшов до дверей, проте не розчинив їх. На прощання мовив. З вашого дозволу я надішлю йому свої висновки. В клініці, як я вже зазначив, лікарі високого рівня, зокрема психіатри, але і моє заключення не буде зайвим. Рекомендований психіатром професор виявився пухкеньким чоловічком із яйцеподібною головою. На дрібному носику незграбно містились громісткі окуляри. Вигляд лікаря мав би викликати усмішку, але блакитні очі світились такою проникливістю та інтелектом, що недолуга зовнішність навпаки підкреслювала його компетентність. Він врешті виринув із кіпи паперів, що рясніли літерами усіх абеток світу. Поглянув на Адріану поверх окулярів і мовив. Від психіатрів неможливо добитись конкретики. Завжди у них нюанси. Але результати ваших аналізів нівелюють усі їхні обережні сумніви. Все абсолютно однозначно. Адріана напружилась. Професор шморгнув носиком, акуратно склав аркуші у відповідному порядку та додав. Відсутність тілець бара. Наявність SRY-гена. Очі юначки повільно закліпали на кожне незрозуміле слово, і професор припинив сипати термінами та коротко пояснив. «У вас чоловіча фізіологія!» Адріана гучно видихнула і заклякла. Сказане проникло у свідомість, але мозок ніяк не міг визначитись із відповідною реакцією. Дівчина обійняла себе руками. Відчула мерзлякуватість. Подальші слова професора наче пропливали повз. Пам'ять скрупульозно вихлюпувала їх із повітряних коливань та складала у відповідні комірки підсвідомості. Після того, як мене перший шок, Адріана 10 тисяч раз прокрутить їх у думках. Хочу вас одразу застерегти. Зміна статі – це не норицю із заднього проходу видалити. Це сильний стрес для усього організму. Вас чекатиме тривала гормональна та психіатрична підготовка, а потім ще більш тривала реабілітація. Чоловік склав руки у замок і подався вперед. Після фізичної реабілітації триватиме довгий, наголошую, дуже довгий процес соціальної адаптації. Адріана не ворушилась, лише продовжувала міцно стискати лікті. В будь-якому разі, перед остаточним рішенням ви пройдете курс психічної підготовки, і лише потім, після заключення ряду спеціалістів і вашої згоди, ми почнемо медикаментозну підготовку. Юначка заплющила очі. Повільно та боязко вдихнула. Відчула, як агресія та нетерпимість покидають її душу та тіло. Релігія та гомосексуалізм. Ілля прокинувся, але марево сну ще дряпало каламутну свідомість.
Він поворушився і одразу відчув липке тепло у паху. Замружився. Знову полюція. Поволі видобувся із плутанини скуйовдженого простирадла. Посунув у ванну. Теплі струмені змили біологічні наслідки нічних переживань, проте відчуття сорому та пригнічення залишилось. Священник картав себе, катувало почуття вини. Але що він міг вдіяти? Хіба він контролює сни? Сороміцькі сни. Сни, що кожного разу вкидали у розпач, у відчай. Сни, які матеріалізували те, чого Ілля так старанно уникав у думках наяву. Фантазії, котрі він придушував, відганяв від себе. Ті бажання, ті підсвідомі прагнення, цю ганьбу. Але бажання та прагнення щоночі яскравими дійствами просочувались у сновидіння. В час, коли свідомість втрачала владу, і Ілля знову і знову тонув у палких обіймах пристрасті. Нестерпної пристрасті. Пристрасті до іншого чоловіка. До чоловіка. Содом і Гомора. Ілля стрепенувся. Закрутив крани, аби як витерся, та впустив рушник на кахель. Машинально надяг свіжу білизну та одяг. Із заплющеними повіками, мов сліпець, завченим маршрутом, прийшов до кутка із образами та повалився навколішки. З уст полинула лихоманкова, істерична молитва покаяння. По щоках побігли скупі струмінчики сліз. Ілля упізнав усмішку, але не упізнав її власника. Відповів ніяковим кивком на це несподіване вітання та намірився пройти повз незнайомця. Проте владний, теж напрочуд знайомий жест, запросив присісти за столик вуличного кафе. Корячись не стільки наполегливості невідомого чоловіка, скільки цікавості, Ілля прийняв пропозицію. Сів навпроти та пильно вгледівся в очі коротко стриженого парубка. Андрій продовжував мовчки усміхатись. Ілля скинув запитально брову. Парубок залихвацьки допив залишки свого пива та втер перед пліччям губи. Привітався. «Добрий вечір, Ілле!» «Добрий! Не впізнаєш мене?» Фамільярна та нахабна манера незнайомця пантеличила і водночас вабила. Це збентежило. Суперечлива емоція видобула із пам'яті спогад про дощовитий вечір, котрий кілька років тому зіпсували двійко хмільних феміністок. Ілля знову відчув пережити тоді змагання між підсвідомим потягом та відразою. Обличчя навпроти враз окреслилось знайомими рисами. Ілля вигукнув: «Ви... ти?» «Адріана!» – гмикнув Андрій. Священик розгублено роззирнувся, наче шукаючи пояснення на фасадах старих будинків центральної площі. «Я теж тебе запам'ятав. Ти тоді вибісив мене вкрай!» Андрій поводив головою. «Але тодішня бесіда стала стартовою точкою мого самоусвідомлення. Тож, дякую!» «Мушу зізнатись, я в деякій розгубленості», – видушив із себе Ілля. Андрій усміхнувся і запропонував: «Прогуляємось, побалакаємо?» Отримав згоду кивком, і чоловіки підвелись. Прогулянка парком затяглась. Серйозні дискусії змінювали дотепні жарти. Теми зачіпались одна за одну і тяглись невичерпною чередою. Врешті банальний голод нагадав про себе, і Ілля, ні на мить не замислившись, одразу прийняв пропозицію Андрія зайти до нього на скромну трапезу. Лише отримавши келих вина, Ілля зловив себе на думці, що події розгортаються напрочуд карколомно, і вечеря вдома у практично незнайомого чоловіка – це більше схоже на сюжет у дешевому телесеріалі, ніж на реальні події і життя служителя церкви. Але думка ця одразу розчинилась у цікавій та дуже суперечливій темі. Андрій долив у келихи вина і продовжив гаряче аргументувати свою позицію. Заходився сипати доводами,
несвідомо плескаючи та стискаючи стегно співрозмовнику. Ілля помітив деякі нелогічності у промові Андрія і зрозумів, що той захмелів. Тоді сам зосередився на власних відчуттях і зі збентеженням відзначив власну нетверезість. У голові одразу загули тривожні сирени. Ілля продовжив прислухатись до тиради Андрія з єдиною метою – виловити паузу та ввічливо повідомити про те, що йому уже досить зловживати гостинністю і варто піти. Андрій допив залишки із келиха, поклав його на журнальний столик, насупив брови та покусав губи. Промовив: «Я уже не лютую на світ, на людей, коли я осягнув власну сутність, став тим, ким я мав бути, чоловіком із усіма атрибутами. Усе одразу, як би це мовити, набрало яскравих барв, довкілля стало мальовничим, але…» Зависла павза. Ілля замість того, щоб підвестись для прощання, перепитав: «Але щось не так?» «Не так!» – підтвердив Андрій. «У мене відсутній сексуальний потяг до жінок. Я не можу, в мене не виходить, тобто не підіймається». «Немає ерекції?» – не зрозумів Ілля. Андрій тихо засміявся, відповів: «Чи в мене стоїть?» Повернувся, забрав у Іллі келих і поставив поруч свого. Поклав руку на плече співрозмовника, зазирнув у вічі. «Стоїть! От на тебе стоїть! Прямо зараз!» У Іллі розкрився рот від здивування та несподіванки. Андрій невірно розцінив мімічний жест та увірвався поцілунком у вологі вуста. Електричний розряд скував м'язи Іллі. Потилиця спалахнула, і пекуча лава стрімко розлилась жилами. Дійсність зникла, розчинилась у мареві ейфорії. Ілля заплутався у павутині власних емоцій, піддався владним прагненням та нестерпним бажанням, так і не усвідомивши, що сон відбувається наяву. Ілля понуро дивився у вікно. Не ворушився. Сидів на краю ліжка. Андрій повернувся набік, збив подушку та підіпхав собі під голову. Штурхнув коханця пальцем у лікоть. Ілля кволо озирнувся. «Чого ти так переймаєшся? Не спалить тебе інквізиція!» Грубовато пожартував Андрій. У відповідь Ілля лише зітхнув. «Та прийди до тями, прийми себе!» Продовжив Андрій. «Ти не розумієш!» – відмахнувся Ілля. «Це неправильно! Так не можна! Це гріх! Гріх!» «Слухай!» – Андрій піднявся на ліктях. «Неправильно не бути собою! Ти гей! І ти з цим нічого не зробиш! Навіть самогубство не вчиниш, бо тобі твоя релігія забороняє!» Ілля не відповів на брутальний жарт. Андрій піднявся на ліктях та продовжив. «Чого ти так паришся з тим? Я взагалі дівчинкою народився, розумієш?» Знову не отримавши відповіді, відкинувся на спину. Довго дивився, як супиться його коханець. Трохи помовчав та повів далі. «А після операції виявилось, що я гей. Чуєш, Ілле? Я усвідомив, що я чоловік і я гей. А чого ти так картаєшся? Ти ж навіть не трансгендер. В тебе пісюн рідний, Богом даний». Саркастичний сміх Андрія змусив Іллю повернутись. Андрій несподівано обірвав веселощі і вскочив на коліна. Обійняв коханця за плечі та припав до його вуха ніжним шепотом. «Бог – це любов. Ти ж сам так казав. Він любить і правильних боговірів, і неправильних боговірів. І навіть мене, вівцю блудну. Правда?» Ілля м'яко відсторонив пестощі Андрія. Повернувся та прилинув вдячним поцілунком до уст коханця. Відірвався та притулився чолом до чола. Андрій промовив. «Ходімо прогуляємось парком. Чудовий ранок, розвієшся. Може, Бог тобі чогось нашепоче». «Не богохульствуй, досить. Ти втрачаєш межу».
Андрій примирливо, по-кошачому пестливо потерся щокою об плече Іллі. Парк справді розвіяв похмурий настрій. Пара тинялась поміж дерев, зрідка перемовлялась, здебільшого насолоджуючись співом пташок та шелестом крон. Андрій вхопив руку коханця, притягнув до себе і захопив його губи у гарячому поцілунку. Ілля стрепенувся, ручко вивільнився та витріщився на доріжку поруч. «Слава Ісусу Христу!» – привітався старенький згорблений чоловічок із густою, сплутаною сиво-чорною бородою. «Слава навіки Богу, отець Тимотій!» – ледь чутно відповіли сполотнілі уста Іллі. «Що ти робиш?» – спитав Андрій, розглядаючи, як Ілля акуратно складає ряси у пакети. «Мене позбавили духовного сану. У мене немає права більше носити...» «Ай!» – перебив коханець та махнув рукою, закликаючи на вечерю. Уже за столом продовжив. «В тебе просто крива секта, неправильна». «Андрію, церква – це не секта». Ілля покрутив фрикадельку на виделці, наче звертався до неї. «Яка різниця? Звичайна релігійна організація», – покривився Андрій. «Секта, церква, костьол – назва залежить лише від кількості парафіян». Він намазав скипку хліба маслом і чемно підсунув коханцю. Ілля подякував кивком та зітхнув. «Ти не розумієш. Без Бога у мене немає життя. Віра – це суть життя. Це... любов», – доповнив Андрій. Хитро підморгнув та додав. «Якщо тобі так потрібні парафіяни та проповіді, створи свою громаду. Канони твоєї колишньої церкви застаріли років так на 500. Проповідуй. Бог – це любов. Не вибіркова, а всеосяжна. Чи як ти там викладаєш свою теологію?» Ілля насупився. «Припини!» Андрій одразу примирливо підняв долоні. Вкотре зарікався не допікати коханцю релігійними дотепами і щоразу не втримувався. Ілля продовжував та спитав. «Яким чином ти собі це уявляєш? Стояти на вулиці та читати проповіді?» «Ілля, в епоху соціальних мереж? Ти жартуєш?» «Парафія по інтернету – це ідіотизм. Схоже на якесь шахрайство». «Я не кажу тобі проповіді по стріму транслювати. Соціальні мережі – це засіб зібрати однодумців, котрим близькі твої ідеї. Так що не переймайся. Я у свій час цілий феміністичний рух з нуля організував, так що буде в тебе і кафедра для проповідей, і повний храм парафіян». «Я не впевнений», – кволо заперечив Ілля. Але Андрій рішуче махнув рукою, ознаменувавши тим, що питання вирішене як таке. Любов та ненависть. Луна відбила останні слова проникливої промови, і у гулкому приміщенні загусла тиша. Ніхто не ворушився. Донесені пастором ідеї глибоко проникали плодовитими зернами у ще не затверділі душі. Озлобленість, жорсткість, неприязнь кришилась в помислах парафіян та перетворювалась на родючий ґрунт емпатії та взаємоповаги. Врешті хтось несвідомо поворушився. Звук збентежив решту слухачів, і люди поволі почали підійматись із лав та прямувати до виходу імпровізованого храму, що причаївся серед складів закинутого кінескопного заводу. Сивий, суворого вигляду чоловік дочекався, доки левова частка юрби звільнить приміщення, роззирнувся та попрямував до кафедри. Ілля все ще порався на трибуні оратора. «Пасторе!» – тихо, але твердо звернувся парафіянин. «Мене звуть Ігнат. Я...» На обличчі Іллі відобразилась доброзичлива увага. Повернувся до співрозмовника. Постать сивого чоловіка підіймалась могутньою скелею. Риси несли явно виражені жорсткі сліди професійного викривлення.
Ілля не зміг розгадати, яка діяльність могла накласти такі суворі тіні на колись привітне лице. Зрозумів лише, що робота не пестить чоловіка лагідними буднями. Бездоганний одяг у стриманому класичному стилі виказував приналежність до вищих прошарків суспільства, але не з того ешелону, де намагаються популяризувати власну персону. «Пасторе!» – повторився парафіянин і дещо помовчав. Заготована репліка видалась йому недоречною, тому тепер сивий чоловік супив брови і заново підбирав слова. Врешті промовив: «Можливо, це прозвучить пафосно і банально, але я, на жаль, не можу краще висловитись». Сумно гмикнув, і в твердому погляді промайнула легка м'яка тінь. «Хоч маю незрівняно більший досвід у промовах, ніж ви. Значно». Ілля кивнув, запрошуючи продовжувати. «Проте я відволікся». Ледь помітна усмішка торкнулась вузьких, наче загострених кутків губ. «Вашими устами, пасторе, істинно глаголить Бог. Ви знайшли ту, давно засипану буденністю стежку, і цією стежкою до мене прийшла любов». Парафіянин відвів очі. Задумався і пояснив швидше сам собі, ніж пастору. «Не прийшла, вона там була, гнила у моєму серці, я її душив, намагався знищити». Повернув до Іллі погляд. «А ви розчистили ту стежку, і любов віджила. Я справді почуваю себе вільним, розкритим, щасливим. Дякую». Непомітним, блискавичним рухом вхопив долоню пастора, міцно стиснув її і, не чекаючи банальної відповіді, рівним твердим кроком промаршурував до виходу. «Той кабан, сивий!» Андрій награном ружився на Іллю. «Він тобі чого там, на кафедрі, освічувався? На рандеву заманював?» Ілля вивільнив свою долоню, стукнув коханця у плече, нічого не відповів і знову відновив рукостискання. Усміхнулись навзаєм. Забави у ревнощі були звичним сюжетом для закоханих. Такі жартівливі скандали створювали приємне відчуття турботи, потреби один в одному. Без зайвих театральних запевнень, без ліричних кліше. Пара вийшла зі скверику та зупинились на переході поруч трамвайної зупинки. Від юрби майбутніх пасажирів відділилась руда постать. У сутінках Андрій не одразу впізнав колишню поплічницю. Богдана швидко підійшла. Юначка не зраджувала своїм старим звичкам. Алкоголь та відверте вбрання надавали їй войовничої впевненості. Вигукнула: «Та ти що? Привіт, мала!» Голос задзвенів навмисно гучно, щоб привернути якнайбільше уваги. Підступила до пари і вщипнула Андрія за груди. Він сіпнувся. Очі спалахнули, але Ілля міцно стиснув його долоню і парубок стримався. Богдана награно зареготала. «А де твої цицьки, коліжанко?» Плеснула долонею по ширинці Андрія і продовжила, захлинаючись сміхом. «А, туточки! Ну, розмір не змінився. І, які були волохаті, такі й залишились». Андрій мовчки висмикнув руку із долоні Іллі та з розмаху влупив Богдану по щоці. Руді пасма здійнялись вогняною хвилею. Юначка на мить вхопилась за уражене лице, зирнула на юрбу. Сутичка прикувала до себе усі погляди. Дівчина злостиво блиснула зубами і рвучко викинула вперед руки. Нігті встромились в обличчя Андрія, роздерли повіки. Біль шарпнув. Кров залила очі. Короткий гортаний рик оглушив натовп. Андрій збив руки нападниці і наосліп замахнувся вдруге. Ілля увірвався в бійку, загородив собою Богданку. Удар прийшовся йому у плече. Дівчина позаду поступилась вбік. Осліплений власною кров'ю Андрій не тямив, хто перед ним. Він люто рвонувся вперед та з силою вгатив плечем Іллі у груди. Налякано задзеленчав трамвай. Простір пронизав скрегіт металу.
Іскри, вирвавшись з-під коліс, ошелешено застрибали по рейкам. Ілля промайнув повз Богданку, заточився та повалився перед вагоном. Бридкий, мокрий хруст зупинив тугий стогін сталі. Жах скував людей. Тиша кристалізувалась. Лише Андрій панічно намагався стерти сліпу кров з очей, не розуміючи, що накоїв. Крізь загратовану шпару протискалось скупе сонячне проміння. Світло розчиняло затхлу мряку і неохоче осідало на кострубатих стінах слідчого ізолятору. Андрій підвівся з нар і підступив до отвору. Вхопив прутки та встав навшпиньки. Зазирнув. Діра заледь височила над бруківкою внутрішнього двору в'язниці. Бранець подумав, що ззовні це вікно виглядає, як каналізаційний стік. Дивний світ безглуздих декорацій. Андрій не сприймав останні події як реальність. Шоковий стан міцним бар'єром боронив психіку. Парубку видавалось, що довкола нього відбувається погано зрежисована вистава, до котрої він не має жодного стосування. З'являлись та зникали непов'язані між собою персонажі, примушували його виконувати певні дії. Андрій не опирався. В глухій апатії корився кожній поставленій вимозі. Навіть зараз його нічого не дивувало. Він просто був там, де його залишили. Гупнув засов, скрипнули важкі двері. Бранець відпустив прутки та поволі обернувся до відвідувача. У тісній півмряці скулювався кремезний силует. Постать зробила крок назустріч, і кволе світло вихопило сиві пасма на його голові. Довго стояли мовчки. Так видавалось Андрію. Для Ігната промайнула лише мить. Він одразу перейшов до справи. «Ти знаєш, хто я?» У заблокованій пам'яті Андрія щось сколихнулось, але між суворим парафіянином, до котрого він награно ревнував Ілью, і загрозливою постаттю прокурора асоціацій не виникло. Бранець невизначено повів плечима. Візитер гмикнув, назвався та жорстко викарбував у сирість. «На твою справу призначений я!» Прокурор зробив значущу паузу, але це не справило на загальмованого Андрія враження. Продовжив. «Звинувачення у неумисному вбивстві не висуватимуть. Справу класифікують як нещасний випадок. Це все». Темний силует розвернувся. Рух розсіяв отупіння Андрія. Дійсність почала по краплі просочуватись у свідомість. З уст в'язня видобувся нерозбірливий звук. Постать зупинилась, але не озирнулась. Андрій прохрипів. «Чому так?» Камеру знову наповнили чітко висічені слова прокурора. «Це не заради тебе. Ілля звільнив мене від ненависті і повернув мені здатність любити. Це для нього». «Ілля!» Ім'я коханого проломило захисну дамбу. Емоції хлинули у застояне болото апатії. Здійняли бурю горя. Андрій стиснув долонями скроні, зігнувся навпіл і тихо проскрипів. «Я його вбив!» Кремезна тінь відповіла тишею. «Я його вбив!» Серед хриплих слів пискнули ноти фальцету. Сивоволоса примара розчинилась у півмряці. Її остаточне зникнення ознаменував брязкіт засову. «Я його вбив!» Вереск шарпнув стіни і зірвав з них хаос пилу. Андрій повалився і скулився. Глухо ридав на сирому ґрунті ізолятора. В півмряці байдуже кружляли пилинки. Серце юнака не витримало. Спазм розчавив життєдайний м'яз, і кров у жилах Андрія зупинилась та повільно захолола. Ігнат залишив будівлю слідчого ізолятора та опинився у внутрішньому дворику. Поглянув під ноги, перевів погляд на загратований отвір щойно покинутої камери
і рушив до свого авто. Крізь прочинене вікно пасажирського сидіння визирала задоволена морда сер Бернара. Пес двічі гавкнув, вітаючи господаря. Ігнат запустив пальці у шерсть і почухав собаці загривок. Обійшов машину, вмостився за кермо та запустив двигун. Сен-Бернар слухняно перемістився на заднє сидіння. Іронія буття та небуття. «Чому ти плачеш?» – спитав Ілля. «Я сумую за тобою», – відповів Андрій і одразу відчув полегшення. «Мене гнітить почуття вини, твоя смерть». «Смерть – це лише незначна зовнішня зміна. Ти маєш це розуміти краще за мене, адже ти народився дівчинкою». Андрій сухо усміхнувся, запитав: «Де ми?» «Там, де прикрості земного життя не завдаватимуть нам болю». «Це рай?» – збентежився Андрій і спробував роззирнутись. Невдало. Навколо нічого не існувало. Не існувало і його самого. Лише відчуття спокою і душевного тепла. Дивного, незрозумілого тепла. Андрій усвідомив, що так він сприймає присутність Іллі. Коханий відповів: «Раю немає, так само, як пекла чи інших вигаданих вимірів. Існує любов, всеосяжна та безмежна». «Нас поглинула любов?» – не зрозумів Андрій. «Швидше розчинила у собі», – пояснив Ілля і додав: «Але це не назавжди. Невдовзі ми знову повернемось у світ страждань, щоб заслужити на блаженство любові».